Про реалізацію системи управління відходами в області, стан водних біоресурсів та готовність закладів охорони здоров'я Черкащини до надання медичної допомоги хворим під час нової хвилі захворювання на COVID-19 говорили на засіданні колегії обласної державної адміністрації. На Черкащині склалася критична ситуація з екологічним станом річок. Скиди забруднених вод збільшилися, а це свідчить про неефективну роботу відповідних структур, каже голова обласної адміністрації Олександр Скічко. З його слів, погіршення стану водних ресурсів залежить і від зарегульованості річок. Від населення дедалі частіше надходять скарги про їх забруднення, тож реконструкція та модернізація очисних споруд є одним із нагальних потреб для збереження водних об'єктів. Це видно неозброєним оком з тих матеріалів, які з'являються в засобах масової інформації, або ж, наприклад, просто той, хто хоч раз в серпні місяці виходив на річку Дніпро на правому березі, то той прекрасно бачив стан даної річки, який є не найгіршим, зважаючи на те, який стан сьогодні річки Тяса. І є відверте занепокоєння, якщо м'яко кажучи, екологічної ситуації в області, як мешканців області, так і мене як голови, до якого надходять численні звернення. Торік підприємства регіону скинули 36 тисяч тонн нечистот. Це, зокрема, пов'язано із неналежною експлуатацією очисних споруд. Зі слів начальниці управління екології та природних ресурсів Олени Звягінцевої, очисні необхідно реконструювати, активніше братися за розчищення річок, а громадам слід активізувати роботу із розробки проєктів кошторисних документацій. Якщо зупинитись по режиму господарської діяльності в частині недотримання в прибережних захисних смугах, законом визначено, що є 100 метрів для великих річок, відповідно 50 метрів для середніх річок і 25 метрів для малих річок. І це свідчить про те, що в цих прибережних захисних смугах заборонено проведення будівництва, будь-яких споруд, надані певні повноваження органам місцевого самоврядування. Вони мають право на сьогоднішній день створювати відповідні комісії, і вони повинні були це зробити. Ми проаналізували такий стан справ, і на сьогоднішній день маємо, що із 66 територіальних громад тільки 25 взагалі не створили таких комісій. Зайшла мова й про Черкаську ТЕЦ, яка дає 27% забруднення в області. Збільшилася концентрація викидів цього підприємства. Які дії вчиняло управління? Управління екології зі свого боку декілька разів зверталась до Міндовкілля України, включила в програму охорони навколишнього природного середовища заходи по скороченню ТЕЦ, зверталась до Міндовкілля України стосовно недопущення перенесення термінів виконання встановлених згідно дозволів планів по скороченню викидів. Обговорили й готовність закладів охорони здоров'я Черкащини до нової хвилі коронавірусу. Досі в області було 20 бригад допомоги пацієнтам, додатково створили ще 5. Зараз працює 6 закладів для хворих на ковід. Жашківська лікарня та 3-я міська Черкас належать до резервних. Що стосується доплат медичним працівникам? Наразі доплати здійснюються своєчасно і в обсязі проведених доплат до заробітних плат медичних та інших працівникам закладів охорони здоров'я, які безпосередньо задіяні на роботах в наданні медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу. Виплати здійснюються до 300%. І за серпень поточного року проведена відповідна доплата 204 працівникам закладів охорони здоров'я, які безпосередньо зайняті були в роботі з ліквідації хвороби COVID-19 на суму 1,7 мільйона гривень. Нінель Власенко, Микола Дубовий, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.